Локдаун – смерть для бізнесу. Та бізнес має працювати. Саме із такими гаслами підприємці вийшли під стіни Одеської облдержадміністрації. За час пандемії багато підприємств понесли шалені збитки. А держава не квапиться допомагати малому та середньому бізнесу. Расходи огромні. Ну, в тисячах їх, мабуть, тисячі гривень, десятки тисяч гривень. То, що ми отримали 8 тисяч гривень, так скажемо, подарок від держави перед Новим роком, ну, ми розуміємо, які сьогодні ціни в магазинах, які сьогодні расходы, какая коммуналка. Поэтому мы как бы здесь стоим, говорим о проблемах. Потому что предприниматели первые, наверное, видят экономическое поле, сегодняшнюю ситуацию, насколько она ухудшается. Учасники акции кажуть, багато підприємців змушені були згорнути свою діяльність. А ті, що залишились, навряд чи переживуть черговий локдаун. 50% из этого уже не выйдут. Люди выдохлись в деньгах. У очень многих пропало очень много товара. Вот я приведу как пример, почему не выдержит. У нас есть наша девочка, которая в нашем движении. Вот она в прошлом году закупила на все деньги, что у нее были, весеннюю коллекцию одежды. Ее закрыли на карантин, она эту коллекцию не продала. Она очень рассчитывала на этот год. Если в этом году опять закроют, и она не продаст все, она потеряла все деньги, эта одежда уже будет никому не нужна. Она уже точно не откроется. И так очень многие. Олександр у свою чергу запевняє, 15 років займається підприємницькою діяльністю. Втім, зараз змушений замість роботи виходити на акції протесту. Почав ще у грудні, коли ФОПи вимагали скасувати касові апарати. Акція стала безстроковою, і тепер бізнес вимагає звернути увагу і на інші проблеми. У нас 22 марта будет большая же акция протеста в Киеве, где соберутся предприниматели со всей страны, со всей Украины, где мы будем более, так скажем, плотно, детально принуждать диалогу наших как бы, депутатов, нашу Верховную Раду, наших правительства, давать сигналы. На аналогичные акции сегодня вышли предприемцы у Львове, Киеве, Дніпрі, Полтаві, Миколаєві. Підприємці запевняють, будуть до останнього вимагати від влади скасувати жорсткі обмеження бізнесу.